Увечері 6 січня росіяни атакували Дніпро дронами. Пошкодили освітній заклад, гуртожиток та дві багатоповерхівки. У будівлях вибиті двері та вікна, а на вулиці – знищені автівки. Вибуховою хвилею пошкодило і будинок пані Олени. Жінка була вдома разом із чоловіком під час атаки росіян. Ми злетіли з дивана і побіжали всі дружно в паркінг. Там всі пожари, машини, все тут горіло. Це був кошмар. Володимир, чоловік Олени, розповідає, одразу побіг допомагати іншим. Взяв ліхтарики, вибіг і намагався людям допомогти. Ходили по кімнатах, там дивилися, є там люди, ні. Чоловік додає, вибухова хвиля знесла двері, вибила вікна та рами. А ще? От перший поверх, ось, бачите, вікон нема, що там, рами повилітали, ну ось так. Ось так. Ну, машина стояла, там два скла розбиті, я її відігнав відразу. Ужас! Ми живемо тут в ужасі. Все горить і на мирних людей ті ракети. Пані Олена мешкає через дорогу від місця влучання. Каже, коли почула вибухи, дуже злякалась. Пішла я в коридор між двох перегородок. Ну, це, ви знаєте, воно не спасає. У мене серце так колотається. У мене давлення, у мене лице красне, давлення, у мене і так давлення. А то вообще, конечно, злякалось, не то слово. Навколо пошкоджені будівлі та знищені автівки. Втім, вціліло найдорожче – людські життя. Адже постраждалих із серйозними травмами немає. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Було влучання в будинок, в якому мешкало 22 родини, але, на щастя, ніхто не постраждав. Рятувальники врятували звідти шестеро людей, двоє з яких дитина. І взагалі двоє людей звернулися до швидкої до допомоги. Біля місця влучання встановили пункт поліції. І заявами вже звернулись 46 людей. Наслідки атаки від вечора 6 січня ліквідують комунальники. Розчищають площу біля гуртожитку, вивозять уламки з паркінгу. А дніпряни тим часом передають росіянам побажання. То, щоб вони здохли всі. Сволочі, тварі, та щоб здохли. Ксенія Семененко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».